Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Загалом окупанти випустили по Україні 18 ракет, всі успішно знищені нашою ППО. Російське окупаційне військо вночі 16 травня здійснило чергову терористичну атаку по Україні. Це була досить нетипова атака за останній період з урахуванням щільності пуску ракет, а також відсутності пусків з літаків стратегічної авіації окупантів. Атака була здійснена близько опів на 4 ранку, одразу з трьох напрямків північно-південного та східного, як розповідає командування повітряних сил ЗСУ у своєму звіті. Уламки падали по всьому Києву, в тому числі поблизу і на міст Патона, пишуть в Києві. Всього окупанти випустили по Україні 18 ракет як повітряного, так і морського, і наземного базування. Всі ракети були успішно перехоплені підрозділами протиповітряної оборони ПС ЗСУ. І це дійсно неймовірний результат з урахуванням того, що в залпі було одразу 6 ракет X-47М2 «Кинжал», випущених з 6 літаків МіГ-31К, а також 3 ракети наземного базування, які були випущені з С-400 або «Іскандер-М». Інформація уточнюється, які також збити дуже непросто. Всі вони успішно перехоплені протиповітряною обороною. Також ворог випустив по Україні 9 крилатих ракет «Калібр» з кораблів у Чорному морі. Вони також успішно перехоплені підрозділами протиповітряної оборони. Також у ніч на 16 травня рашисти здійснили атаку іранськими дронами «Камікадзе» типу «Шахід» та здійснював розвідку за допомогою безпілотних літальних апаратів «Орлан-10» та «Суперкем». Окремо варто звернути увагу, звичайно, на кількість дефіцитних ракет «Кинжал». Зазвичай пуски цих ракет не систематичні і подонокі. Водночас це вже вдруге протягом цього місяця окупанти використовують X-47 у своєму залпі. Минулого разу так звана гіперзвукова ракета була успішно збита ЗРК «Патріот». Водночас останнього разу окупанти так масово використовували свої дефіцитні ракети під час ракетної атаки у ніч на 9 березня. Тоді також було випущено одразу 6 кинжалів, причому тоді цілями ракет були звичайні трансформаторні підстанції. Крім того, місцеві телеграм-канали Смоленська підтверджують, бомбардувальник розбився в лісі області після пуску ракети з невідомого напрямку. Дві ракети влучили в Ту-160 під час пуску ракет. Екіпаж пілотів не вижив. Загалом на атаку на Київ Росія в грошовому еквіваленті витратила понад 130 мільйонів доларів. Атака неуспішна та ще й втратила дорогий бомбардувальник. Що ж, Київ завжди є пріоритетною ціллю для ворога, тому столиця має серйозну систему ППО, яка дозволила ліквідувати всі 6 ракет «Кинжал». Як передає «Укрінформ», про це в ефірі загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини» сказав речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Робота сьогодні надзвичайно успішна, усі повітряні цілі знищено, 6 ракет «Кинжал» – доволі вражаючий показник. Київ знову залишається в епіцентрі події, тому що столиця завжди була пріоритетною ціллю для ворога. Ви бачите, скільки вони запускають по столиці, саме тому Київ захищений серйозними засобами протиповітряної оборони, тому що і об'єкти інфраструктури, і інші важливі об'єкти держави завжди будуть в пріоритеті у ворога. Найголовніше по знищенню – все, що летіло на Київщину, зазначив Ігнат. Росія в той же час істерить і зазначає, що знищила «Патріот». До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!